Володимир РУДКІВський Бухтик з тихого затону. ЧАСТИНА друга. ГОСПОДАР ТИХого затону. В підводній печері, вхід до якої приховували густі водорості, щось заворушилося і голосно позіхнуло. Охо-хо! І ще раз. «О-хо-хо!» То позіхав господар лісового затону водяник Барбула. Він ще не встиг і очей розплющити, але вже відчував неспокій. Чогось ніби не вистачало старому, щось начебто муляло йому, а що саме, одразу збагнути він не міг. Може, хтось цієї ночі пробрався в його помешкання і поцупив коштовності? Барабула звівся на ліжку. І стривожено оглянув печеру. Ні, всі коштовності його схоже були при ньому. Старе відро без дужки, он воно, в кутку біля дверей. Чобіт, що з кожним днем все більше вимагав каші, також лежав на своєму місці. Ліжко. Барбула підстрибнув на постелі, і пружини під ним жалібно забриніли. Задоволена усмішка з'явилася на обличчі старого водяника, його пружинне ліжко. Єдине в усіх навколишніх затонах також було на місці щоправда люди, які викинули його в річку, говорили, буцімто це зовсім не ліжко ані до чого вже не придатне шоферське сидіння. Проте що ті люди розуміють хіба вони живуть під водою? Ні. От коли б вони тут жили, тоді, либонь, іншою заспівали. По тому Барбулин погляд зупинився на купці етикеток. З-під консервних бляшанок і які ж то чудові заморські риби намальовані на них. В дитинстві Барбула цілими днями мріяв про те, як добре було б перетворитися на одну з них і помандрувати собі по всіх морях і океанах. Та з того часу скільки води протекло, а він як був, так і залишився звичайнісіньким водяником. І лише ці етикетки нагадують йому про давню мрію. Чекай, чекай, раптом стривожився водяник. А де ж моє дзеркало? Осколком старого дзеркала він пишався понад усе, навіть більше, ніж етикетками від бляшанок чи пружинним ліжком. З того дзеркала барбула просто очей не зводив. Ледь прокинувшись, він усідався перед ним і розглядав своє відображення. Та сьогодні, як він не намагався нічого, окрім невиразного відбитку власної голови, схожої на зморшкувату диню, роздивитися не міг. Диня ця була припасована до величезного круглого гарбуза, такого ж невиразного, як і голова. Дивно. Барбула переставляв дзеркало то так, то сяк, проте гарбуз вперто залишався гарбузом, а диня. Диною. Так тривало доти, доки він не здогадався протерти дзеркало жмутком м'яких водоростей. Тепер, здається, все було гаразд. На барбулу привітно позирало його власне улюблене обличчя. Звісно, для стороннього ока воно, як і до того, більше скидалося на зморщену диню, з тою лише різницею, що зараз на ній майже до вух розтягувався широкий жаб'ячий рот. Та з під густого темно-синього остріща брів пильно дивилися круглі зелені очиці. А ще на дині відстовбурчувався широкий плескатий ніс, котрий, власне, нічим не відрізнявся від звичайного наросту на дереві. Верхню губу підтримували два рудих скривлених ікла. А я все ще нічого симпатичний, з задоволенням відзначив він. Може, й не мальований красень, проте козак хоч куди. Барбула обережно приставив дзеркало до халяви дірявого чобота, і лише тут зрозумів, що ж саме непокоїло його самісінького ранку. Нещодавно у велетенських білих будівлях, що звелися неподалік від його затону, поселилися людські діти, і ніхто з мешканців затону, ба, навіть лісу. Не міг сказати, чи надовго ці діти тут поселилися і що вони збираються робити. Тож довелося Барбулі вислати на розвідку свого єдиного сина бухтика. Бухтик пішов учора по хмурої дощової днини, що у кожному водяникові найбільше до душі, бо при сонці він і носа не показує з води, сухе, спекотне повітря для нього рівноцінне загибелі. Та ось пройшов день і вечір. І ніч промайнула, а бухтика все ще немає. Невже з ним щось скоїлося? Барбула мерщій вибрався своєї домівки День мав бути спекотним і безхмарним. І коли бухтик не повернувся ні, геть всі похмурі думки. Я можу бути видимим. Відштовхуючись від замоленого дна. Барбула стрімко плив проти течії в той бік, де стіною стояв густий верболіс. Неподалік від нього, на схилі підводної ковбані, була бухтикова хатка. Хоч би нічого з ним не трапилося, билася в барбулиній голові одна єдина думка. Хоч би нічого не трапилося. Все ж на першому повороті біля дитячого садка рибок мальків. Він змушений був загальмувати. Доворітець дитячого саду, куди вхід дорослим рибам був суворо заборонений, обережно підкрадалася зубатка, стара щука злодійка. Вона пильно стежила за одним мальком, який надто відірвався від своїх товаришів. Ось злодійка завмерла перед нещадним китком, ще мить. Ану, стій, зубатко! вигукнув Барбула. Не руш, ти що це собі задумала? Від грізного голосу водяника щука дрібно затремтіла і улесливо заметляла хвостом. Нічого я не задумала, чесне, щуче слово, нічого, скоромовкою зацокотіла вона. Я всього лише в гості пливу до Омаші, вашої старшої доньки. Ти мені не крути хвостом, зупинив її барбула. Де Омаша, а де дитячий садок? Ти що ж собі думаєш, закон не для тебе писаний? Для мене, для мене, заторохтіла зубатка. Тільки ж горе в мене так заболів передній зуб, так закрутив, що навіть в очах потемніло. Ось і запливла не туди. Велике вам спасибі, що вчасно зупинили, а то б зовсім заблудилася. «Глядаєш ж мені, суворо застаріг барбула. Коли ще хоча б раз побачу тебе в цих місцях, не лише передній, але й інші зуби заболять. Ану геть звідсіля. Зубатка, задоволена тим, що відбулася легким переляком, майнула в останнє хвостом і щезла в підводних заростях. А Барбула вмить забув про неї, йому з думок ніяк не виходив бухтик. Добрий син у нього, нічого не скажеш. Веселий. Цікавий до всього, а вже витівник, недарма ж по всіх усюдах про нього йде слава як про винахідника, рівного якому в підводній країні ще не було. Зовсім недавно Бухтик, наприклад, змайстрував підводний телефон, піддивився в людей, котрі зводили величезні будівлі біля затону, і змайстрував, і навіть проклав першу телефонну лінію від свого помешкання. До батьківського будинку. Все було б чудово, та, на жаль, про це дізналася старша дочка водяника Омаша, а, дізнавшись, здійняла такий крик, такий вереск, що Барбула поспішив перенести свій телефон до її хати. З того часу бідний винахідник позбувся спокою, його телефон не вгавав ні вдень, ні вночі. Дійшло до того, що бухтик став ночувати у батька. Коли Барбула нарешті дістався до синового дому, сонце піднялося високо над затоном. Аго в бухтику! закричав батько. Ти дома?» – І йому ніхто не відповів. Зазвичай з раннього ранку до пізнього вечора в бухтиковому помешканні чулися шипіння, свист та інші незвичні для підводних жителів звуки. Але зараз навколо панувала така тиша, що в барбули від поганого передчуття завмерло всередині. Невже з сином і справді щось скоїлося? Він переліз через кам'яну загороду і зазирнув у вікно. Але всередині було темно, і роздивитися, що там твориться, не вдалося. Тоді Барбула обійшов навколо будиночка і постукав у двері мовчання. Барбула хотів було стукнути кулаком. Щоб вийшло голосніше, проте вчасно згадав, що з того вийшло минулого літа. Тоді він також кілька разів грюкнув кулаком, а у відповідь гримнуло так, що про це й тепер згадувати не хотілося. А раптом сьогодні буде те ж саме, подумав він і на всяк випадок проказав заклинання, яке, хоч і не завжди, все ж допомагало йому уникнути всіляких неприємностей. Нещадний звір, лихий вогонь, з води іди на оболонь. Зненацька двері захиталися і стали потроху відчинятися самі. На всякий випадок барбула відскочив у бік і припав до замуленого дна. Проте цього разу ніщо не гримнуло. Господар затону обережно підняв голову і вгледів сина. Бухтик сидів на колоді. Неподалік від порога, і, підтримуючи рукою підборіддя, дивився прямо перед собою. Так було завжди, коли він думав про щось важливе. Барбула з полегшенням зітхнув Бухтик, живий, здоровий, і даремно він так хвилювався за нього. Де тебе носило стільки часу? приховуючи радість, суворим голосом запитав господар затону. Бухтик повільно перевів погляд на батька. Там, куди ти мене посилав, проходь, сідай. Проте Барбула проходити не дуже квапився. Мені й тут непогано, відказав він. Обридли твої вічні вибухи, грюкіт, я й тут посиджу. Бухтик важко зітхнув. Зараз мені не до вибухів, сказав він. Зараз у мене справи куди важливіші. А що то за справи? насторожився Барбула. Так, думки всілякі. Думок Барбула налякався. В усякому разі він знав, що вони не опікають і не кидають господаря Затону обличчям в підводну жаливу. Тому він сміливо зайшов у будиночок сина і присів поруч з ним. Ну, розповідай, що ти там виходив, наказав він. Надовго ці діти приїхали? Надовго, знехотя відказав бухтик. Вони й самі не знають наскільки. А що вони робитимуть? Лікуватимуться. Лікуватимуться? перепитав барбула. Тільки й того? Ну, ще відпочиватимуть. Що ж, це не так небезпечно для нас, з полегшенням зазначив барбула. Нехай відпочивають собі на здоров'я, тільки б не потикались до затону. А ще що ти там бачив? Бухтик наморщив лоба. Багато чого, сказав він, що саме тебе цікавить. Все, чоботи, наприклад, такі, як у мене біля порога, є в них щось подібне? Таких, як у тебе, я не бачив. Тож бо й воно, задоволено посміхнувся Барбула. Чоботи там лише цілі, продовжував Бухтик, і від цієї новини обличчя водяника видовжилось. Ще там є всілякі сандалії, пантофлі, капці, а етикетки там є запитав батько, на котрих заморські риби намальовані. Особисто я сумніваюся в цьому. Їх там скільки завгодно, на звалищі валяються, разом з консервними бляшанками. Он як, знічено мовив барбула, а дзеркала там є. В кожній кімнаті, відказав бухтик, а кімнат там, між іншим, сила силенна. Приголомшений господар затону довго сидів мовчки. «Що стоїть же людям, нарешті сказав він, і в його голосі прозвучала неприхована заздрість. Шкода, що мені не дано виходити на сушу, а то б я сам придивився до всього. Слухай но, бухтику, чому б тобі не змайструвати для батька щось таке, скажімо, суходих, щоб я і в спеку міг виходити на берег. Бухтик станув плечима. Гаразд, я подумаю, невпевнено пообіцяв він, тільки не зараз. Чому не зараз? образився батько. Тому що зараз у мене в голові зовсім інше. Розумієш, бухтик нерішуче затявся. Здається, я можу бути видимим. Барбула розреготався. Оце так здивував, сказав він. Тебе ж будь-яка рибина за кілометр бачить. Ні. Ти мене не зрозумів. Я не лише для риби, я і для людей можу бути видимим. Усмішка повільно сповзла з обличчя господаря затону. Що? Для людей? Саме так. Що ж воно насправді виходить? Ми бачимо один одного завжди і скрізь. Правильно я кажу? Правильно, згодився барбула. А люди нас не бачать. Вони можуть бачити лише те, що відкидає тінь, як дерево, наприклад. Чекай, чекай, ти що ж це, хочеш мене переконати, що в тебе з'явилася власна тінь? Ну, знаєш, до цього часу я щось не чував, щоб у нашій родині водилися такі, котрих можуть бачити люди. Ні, не пам'ятаю. А я взяв і завівся, заперечив бухтик і знову задумався. От тільки не можу зрозуміти, як це все трапилося. Так тебе люди і справді бачили, все ще найняв віри господар затону. Бухти кивнув головою. «А тож, розумієш, підходжу я до одного вікна, щоб подивитися, що там робиться всередині, постояв під вікном, послухав, про що там говорять, а потім виліз на приступку і зазирнув до кімнати. А посеред неї один хлопчик стоїть. Всі його відьком артистом кличуть. Стоїть і дивиться прямісінько мені в очі. Потім як заверещить, а, -а, а. і пальцем на мене показує. Я спочатку було подумав, що він когось іншого злякався, озирнувся і раптом, бачу, в мене тінь з'явилася. А чому вона з'явилася до цього часу, не знаю. Може, ти щось скуштував? нерішуче припустив господар затону. Нічого такого я там не куштував, в задумі відказав бухтик. Хіба що там ще один хлопчик був, Сергійком його звуть, так він викинув за вікно, яке збіле кружальце, а я його піймав і скуштував. Може, з цього все й почалося? Може бути, згодився Барбула, все може бути. Хіба ж знаєш, що можуть утнути люди? Ану, пішли лишень у двір. Чого? Щоб дізнатися, чи є в тебе тінь. Бухтик зупинився на освітленому підводному пагорбі. Барбула уважно придивлявся до сина. Він навіть обійшов навколо нього, тіні не було. Здалося тобі все, нарешті сказав він. Нічого не здалося, вперто заперечив син. Від кого походить людина? Посивіла від довгого життя квакуша, котру всі в затоні називали примудрою, сиділа на рудій купині. Навколо неї, в нетерплячці, штовхалися внуки і правнуки. Всі як один вирядилися в золотаво-зелені кептарики і кремові штанці. Так вже повелося з давніх давен, що кожного чудового ранку. Навколо своєї бабусі квакуші збиралися багаточисленні нащадки, а, зібравшись, починали прохати, щоб квакуша розповіла якусь історію свого довгого і багатого на пригоди життя. Ще пак, те, що довелося пережити бабусі квакуші, в їхньому затоні нікому іншому не вдалося, навіть водянику барбулі поважні старі жаби говорили. Ніби в своїй молоді літак вакуша примудра була писаною красунею. Подивитися на її незвичайну вроду прибували женихи з найвіддаленіших боліт і заплав. Напевно, чутки про неї дійшли і до людей, тому що одного чудового дня на березі затону з'явився гарний на вроду молодий царевич. На ньому були кремового кольору шорти і сліпучо біла сорочка з закачаними рукавами. Цей царевич з допомогою хитрощів виманив на берег довірливу красуню і відвіз у свою далеку державу. Там він поселив її в чудовому прозорому теремі, який люди називали акваріумом. Довго, дуже довго проживала квакуша в тому теремі. Щоранку приходив до неї слуга і подавав вишукані страви і найчистішу воду. До того ж, Квакуші нудьгувати не доводилося. Поруч з нею мешкало понад сто таких же красунь. І все було б гаразд, якби не зла мачуха царевича, котру всі називали старшим лаборантом. Вона до того зненавиділа бідну квакушу, що одного чудового дня вирішила віддати її для якогось там досліду. Лише дивом квакуші вдалося вирватися з рук злої цариці. І відшукати дорогу до свого затону. А проте, скільки разів їй вдавалося обхитрувати зажерливу довготелесу чаплю чи жорстокого і підступного вужа, про це в затоні ходили легенди. Квакуша премудра кілька разів проквакшлялася і уважно поглянула на своїх численних нащадків. Отож, любі мої, слухайте. Яку історію я вам зараз розповім, повагом почала вона. Одного чудового ранку, приблизно такого, як сьогоднішній, сиділа я на купині. Такій же, як і тепер, раптом щось забриніло в повітрі, і велика срібляста стріла упала в болото просто переді мною. А що було потім? запитало одне жабенятко і аж підстрибнуло з нетерплячки. А чия це була стріла людська, Егеш?» Інші жабенята обурено зашикали на нечему, і приготувалися слухати, що буде далі. Проте Квакуша примудра мовчала. Вона першою вловила якийсь незрозумілий тупіт, що з кожною хвилиною наближався до затону. Потім докажу, квапливо квакнула вона, а зараз ховайтеся хто куди. Затим квакуша примудра стрімголов описала широку дугу і першою бебехнулася в теплу воду затону. Численні нащадки заплюскотіли услід за своєю улюбленою бабунею. По спокійній поверхні затону ніби град пройшов. Через хвилю все завмерло, а ще через якусь хвилю. За кущів верболозу вибігло двійко хлопчиків з розцяцькованими глиною та чорноземим обличчями. Вони на бігу причіпливо оглядали все, що лише попадало в поле їхнього зору. Таких хлопчисьок поміж людей кличуть кровожерними індійцями. Стиха проквакала Квакуша примудра Оскільки в тутешній місцевості кровожерні індійці не водилися. Жабенята з величезним здивуванням вилупили на них свої банькаті очиці. Кровожерні індійці зупинилися біля того місця, де переховувалися внуки і правнуки квакуші премудрої. Вода в затоні була чиста й прозора, начебто шкільні вікна перед початком нового очбового року. Посеред темно-зеленавого листя сліпучо, мов маленькі білосніжні сонечка, палали водяні лілії. Над очеретом повільно здіймалися хмарки рожевої пари, за спиною у індійців повільно і розмірене, мов якась велетенська жива істота на відпочинку, шумів ліс. Ну як, сірий? Подобається тобі це місце, поцікавився індієць, що біг першим. Я тут думаю проводити репетиції казки про попа і про найма та його балду. А чому би й ні? Тихо, і ніхто не заважатиме. Місце чудове, згодився індієць, якого назвали сірим, і занурив одну ногу у воду. Тепла, як у басейні. Скупаємось, Вітю?» А ще я сюди приходитиму з вудочкою, продовжував індієць Вітько. Ти бачив, які в мене прекрасні риболовні гачки? Сергійко посміхнувся. Ти вже мені їх сто разів показував, сказав він. Неподалік від хлопців схилилася над водою старезна верба. Одна з її гілок витяглася далеко над затоном, і це одразу ж відзначив зіркий погляд Капустіна. Чим не трамплін для стрибків у воду. вигукнув він і подерся на вербу. Цур я перший стрибатиму. Сергійко подивився на коріння старого дерева. Воно було геть підмите водою. Недовго, мабуть, лишилося жити цій вербі. Не завадило б закріпити його, подумав він, огородити лозою. Присипати землею, і тоді верба ще сто років простоїть. Його дідусь жив у селі, і Сергійко, коли приїздив до нього, із задоволенням копався в садку. А Відько вже стояв на гілці. Дивися, як я зараз стрибну ластівкою, зрозумів. Проте ластівка Відькові не вдалася. Він ляснувся об воду животом, точнісінько так, як це зовсім недавно зробила квакуша примудра. Коли гулка луна після військового приводнення вляглася, Квакуша звернулася до своїх нащадків. Тепер вам зрозуміло, від кого походить людина. Жабенята засоромлено перезирнулися. На жаль, про це вони нічого не знали. Ех ви, докірливо проквакала улюблена бабуся. Людина походить від земноводних, а земноводні це ми. Отже людина походить від нас з вами. Від нас? недовірливо перепитало найменше жабонятко. Чому від нас? Хіба ти не бачив, як стрибнув цей індієць? квакнула квакуша примудра. Він же стрибнув точнісінько так, як стрибаємо ми, земноводні. Більше вьятько не стрибав. Він усівся на березі і дмухав на свій почервонілий живіт. А в тебе сірий непогано виходить, похвалив він товариша, коли той випирнув з води. Це тому, що в мене досвід є, пояснив Сергійко. Я не раз стрибав справжнього трампліна. Справжнього. здивувався Вітько. Ну, й дивак, цей Сергійко, стрибав зі справжнього трампліна і нікому ні слова. А там же висота ого яка. Ні. Якби на Сергійковому місці був він, Вітько. Про стрибки з трампліна вже давно б дізнався весь санаторій. Зате я, сірий, добре плаваю. В мене, дядько, знаєш хто? Моряк далекого плавання. То він мені показав один спосіб, батерфляй називається. А ти яким стилем плаваєш? Вільним, відказав Сергійко. Вітько зрадів. От зараз він відіграється за поразку на трампліні. От зараз він покаже, як треба плавати. Подумаєш, якийсь там вільний стиль, все одно, що ніякого. А тут такий шикарний стиль батерфляй. Одна назва чого варта. Давай на випередки, запропонував він. До тих он водяних лілій і назад. Хто швидше допливе до берега, той і виграє. І, не чекаючи товаришевої згоди, Вітько по самісінькому краю берега провів товсту риску, зачекав, коли Сергій стане поруч і скоромовкою випалив. Один, два, три! І одразу ж безнадійно відстав. Стиль з такою шикарною назвою йому не допоміг. До того ж з'явилися водорості, і пливти стало значно важче. Проте повертати назад ніхто не збирався. І відважні плавці нищили під собою буру зелена рівнину. Повільно, з усиллями просувалися вони вперед. За ними залишалася доріжка з купами вирваних водоростей на ній. Кінець другої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!